10 година ранку. Будівельники ломами вибивають цегляну стіну головного фасаду архітектурної пам'ятки місцевого значення. Із початком роботи Олександр Котис, начальник відділу охорони культурної спадщини Луцької міської ради, викликав поліцію і муніципальну варту. Говорить, на прохання поліцейських припинити роботу ремонтники не відреагували. Поки ми тут говорили, розбиралися, вставили лом в цю частину споруди, тут якраз, де я показую рукою, вона відвалилася, вже її розбирають, тобто вже нема. Зі слів Олександра Котиса, це будинок кінця 19-го, початку 20-го століття. 2017 року його віднесли до пам'яток архітектури місцевого значення. Бачите, зберігся автентичний декор, всі ці маскарони, пілястри, оздоблення первинне ще є. На цій вулиці це передостанній будинок, який зберігся з тих часів і має певну якусь репрезентативну цінність. Підібралися до найтакої цінної речі в цій будівлі – це дерев'яне різьблення отут зверху, в верхній частині. Я займаюся вивченням архітектури Луцька вже багато років і можу сказати, що на сьогодні така от річ залишилася в єдиному екземплярі. Олександр Котис каже, що проводити ремонтні роботи у таких будівлях необхідні спеціальні дозволи, змінювати і тим більше нищити фасад заборонено законом. Додає, таких документів йому не надали. Адвокат власника першого поверху будівлі Сергій Величко так коментує ситуацію. На даний час не потрібно дозволу. Оскільки просто є формальна констатація факту, що це є культурна спадщина, в нашому випадку це йде реконструкція, тобто заміна определенних конструктивів на більш сучасні. І я не вбачаю тут прямого порушення іменно тих умов, що стосується до зберігання спадщини. Значить, ніхто не може обмежити, покуда моєго клієнта, тих прав, які гарантовані йому статтею 41 Конституції України. Сергій Величко додав, що працівники відділу охорони культурної спадщини Луцька не виконали свої обов'язки і не повідомили відповідні органи про присвоєння статусу архітектурної пам'ятки. Тому, коли його клієнт купував приміщення, не знав про обмеження щодо ремонту і реконструкції. На питання, чи нині, знаючи про статус будівлі, залишать його автентичний вигляд, адвокат не відповів. Іншу стіну будинку вже оновили. Нині вона облицьована плиткою. На місці працювали представники фірми зі встановлення металопластикових конструкцій. Щоб вон вікна стояли, двері були. Просто вставляємо нове вікно. А вас не турбує, що це от дійсно є пам'яткою? Тож вона вже її не чіпає. Ось такий фасад був до сьогоднішнього дня. Нині стіни першого поверху практично не лишилося, каже лучанка Тетяна Марченко. На другому поверсі дві квартири, на фасаді видно тріщини. Там були несучі стіни і їх зняли. Оце саме страшно. Це, звичайно, з позиції здоров'я і безпеки людей. Оце. Ну, а те, що це історична пам'ятка, то це взагалі без коментарів. За фактом нищення архітектурної пам'ятки начальник відділу Олександр Котис склав припис. Чи законна така реконструкція, з'ясовуватиме поліція, розповів дізнавач Олександр Грешта. Проведено огляд місця події. Наразі немає в мене всіх документів, щоб я міг щось коментувати. Всі необхідні документи, коли ми зберемо, тоді вже будемо надалі приймати відповідне рішення. Ірина Сватула, Валентин Клімович, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.